На Золочівщині під час полювання підстрелили чоловіка. Потерпілий з діагнозом вогнепальне поранення живота госпіталізований в реанімаційне відділення лікарні. Про це Золочів.нет повідомили у поліції. У поліцію 3 листопада надійшло повідомлення про те, що в одну з центральних районних лікарень за медичною допомогою звернувся 42-річний житель Золочівського району з кульовим пораненням живота. Як попередньо встановили правоохоронці, потерпілий разом зі своїм 41-річним товаришем офіційно полювали неподалік села Бортків Золочівського району. Близько 10:30 один з мисливців вистрілив у лисицю. Одна з картечин зрикошетила від дерева та влучила у живіт іншому. Товариш доставив пораненого у лікарню. За фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Необережне, тяжке або середньої тяжкості – тілесне ушкодження. 3 листопада на Золочівщині під час полювання підстрелили чоловіка. Як це сталося і яке покарання може чекати на того, хто стріляв? 3 листопада 2019 року зранку група чоловік проводила полювання поблизу села Бортків. Під час даного полювання один із чоловіків здійснив постріл. Відповідно, після цього даний постріл фактично призвів до того, що одна із частин кулі, які були заряджені, потрапила в його товариша, з яким він був спільно на полюванні. Даного чоловіка було доставлено в Буську центральну районну лікарню, де йому було надано медичну допомогу, після чого повідомили про даний випадок поліцію, яка прибула на місце події, оформила відповідні процесуальні документи. За даним фактом внесено відомості в єдиний реєстр за статтею 128 Кримінального кодексу України. Це є отримання середньої чи тяжких тілесних ушкоджень з необережності. За даною статтею передбачено відповідальність громадські роботи на строк від 150 до 240 годин, виправні роботи на строк до 2 років або обмеження волі на строк до 2 років. Зараз на даний час по даному провадженню ми призначили ряд експертиз, очікуємо їхні результати, після чого будемо приймати рішення вже відповідно до їх результатів, тих експертиз.